Наша розробка називається RATEL-S. Це мультифункціональна платформа. Її задачі – це камікадзе, дистанційне мінування, а також розвідка. Це платформа, в комплекті якої йде дві надбудови. Фактично вона використовується як камікадзе. Для виконання дистанційного мінування встановлюється модуль дистанційного мінування, для розвідки встановлюється модуль розвідки. Вона може вести вагу 35 кілограм на відстань до 6 кілометрів без проблем. В комплекті в неї йде також ретранслятор на дрон і наземна станція. І основною перевагою є багатозадачність. Одне з основних питань – це дистанційне мінування. Фактично для встановлення міни тепер не потрібно людині нести в руках дві міни, він може запустити робота, який завезе дві протитанкові міни на відстань до 6 кілометрів. Також для виконання задач по підриву укріпрайону противника він може снарядити даний робот бойовою частиною до 35 кілограм і під'їхати підірвати. Підрив відбувається з пульта. Я проходив службу в взводі безпілотних авіаційних систем і частину операцій не можна виконати за допомогою квадрокоптерів. І відповідна ідея прийшла під такі задачі створити наземний роботизований комплекс. Для цього робота для керування потрібно дві людини. Одна людина – це оператор наземного робота, інша людина працює на дроні і супроводжує наземний робот. Фактично базове навчання таким роботом займає від 2 годин. За 2 години ви отримаєте ази керування. Для впевненого користувача потрібно 2-3 дні. Подались на Брейван для допомоги по кодифікації, для допомоги спілкування з військовими і для отримання держзамовника. Брейван в цьому всьому допоміг. Він фактично допоміг кодифікувати робот порядка за 2-3 місяці. Ми пройшли кодифікацію. Станом на зараз за допомогою Брейвана в нас є держконтракти. Крім грантових коштів, Брейван допомагає комунікацію з розробниками, комунікацію з військовими, просування для отримання держконтракта розробки, а також допомога по полігонам. Фактично ця розробка починалася за мої особисті кошти. І до отримання гранта це була базова платформа без ходової частини, з елементарними частинами в плані електроніки. З допомогою гранта ми покращили ходові якості, додали в комплекс ретранслятор і наземну станцію, а також ми додали модуль для дистанційного мінування. Військові використовують нашу розробку вже близько року-півтора. Фактично в застосуванні камікадзе вже є підтверджені цілі, їх достатньо багато. В модулі дистанційного мінування ми спілкуємося систематично з ротами застосування наземних роботизованих комплексів. Одна рота проводить дистанційне мінування 2-3 роботами щоденно. Сама класна історія застосування військовим є відео, на якому робот виконав своє завдання по дистанційному мінуванню, скинув 2 ТМ-ки, і наш дрон знімає, як по нашому RATEL-S скинули 2 ВОГа. Він пережив це, потім по ньому вдарили FPV, він також це пережив, а другим FPV його знищило. Фактично, замість робота могла бути людина. Також є застосування робота RATEL-S по підриву моста в селі Іванівське, це Донецька область, що фактично суттєво ускладнило логістику ворога. Масштабування продукту зараз відбувається постійно. Тобто ми зараз набираємо штат людей, збільшуємо кількість виробів в місяць. По покращенню йдуть систематичні роботи. Фактично, буквально на цьому тижні ми доставили модуль розвідки, розробили. Зараз йде питання по покращенню ходових якостей і дальності зв'язку. Плани на майбутнє – зробити максимально корисну і мультифункціональну платформу, зробити стабільний зв'язок і збільшити його до 10 кілометрів.
Ну, насправді питання, коли на ЛБЗ будуть знаходитись роботи, а українські військові будуть знаходитись на тяжкій, безпечній 10-15 кілометрів від ЛБЗ.